Про що думаєш, коханий? Я роблю це через свого батька. Він був героєм, який віддав життя, шукаючи нових знань. Контроль, ви бачите прийом? Там таке божевілля, усюди пожежі, літаки падають. Вони називають це спалах. Майоре, у нас є строго секретна інформація. Що ви знаєте про проект Ліма? Його головною метою був пошук розвинутого позаземного життя. Корабель зник через 16 років від початку місії. І командиром був? Ним був мій батько, сер. Це може вас приголомшити. Ваш батько експериментував із вкрай секретним матеріалом, що становить загрозу для всієї сонячної системи. Усе живе може бути знищене. Єдина надія – дізнати, що там коїться. Я хвилююся за тебе. Кохаю. Будь ласка, починайте психологічну оцінку. Найбільш об'єктивно опишіть свій психічний та емоційний стан. Я почуваюся добре. Готовий якнайкраще виконати свою роботу. Я налаштований правомірно завершити цю місію. За необхідності я цілковито знищу проєкт. Він був надією Землі. Доля залежить від мене. Час починати. Ти готовий? Готовий.